Мене звати Ковальчук Тамара Васильівна. Останні 10 років я працюю приватним нотаріусом Дніпровського міського нотаріального округу. До роботи в нотаріаті я працювала в структурі Державної митної служби України, а саме в Дніпровській регіональній митниці на різних посадах. Під час роботи в митниці паралельно ще викладала в Державній митній академії, тоді вона так називалася, і в той же час була переведена в відділ по боротьбі з контрабандою. Різне було, звичайно. Інспектор Ковальчук виходить на митний огляд вантажівки, яка привезла з Прибалтики кільку балтійську в відрах солено з розсолом. Ти підходиш до машини, тобі повинні відкрити машину для того, щоб відбувся огляд вантажу. І в цей час, замість того, щоб відступити від машини подалі, я стояла поруч з людиною, яка буде відкривати. Сталося те, що сталося. Відро з розсолом із цією тюлькою вилилося не тільки мені на форму, але й в туфлі. Була дивна історія, наприклад, одна із моїх декларацій митних, оформлених мною, це були люстри, доставлені під час реконструкції нашого вокзалу Дніпропетровського. Так, але люстри були зібрані з усієї Європи. От та сама здоровенна, яку ви там бачите в центрі. Звичайно, там кришталеві деталі, звичайно, треба дуже бережно. А для підтвердження всіх товарів, які надійшли країни походження, необхідно було як мінімум оглянути упаковку кожного ящика. І навіть дівчатам відділ митних платежів принести підтвердження. Один не може товар знайти. Ну, інспектору, коли він чоловік, йому це просто. Він вилазить на ту фуру, ходить ногами по цих ящиках чи якось там по-пластунськи. Ну, коли це жінка в спідниці і в туфлях, лодочках, ну, приходилося залазити і шукати все, що потрібно для того, щоб підтвердити і здійснити митне оформлення згідно з чинним законодавством. То пам'ятаю, коли ми говорили, Боже, не лізьте туди, ви своїми каблуками потрощите нам всі кришталеві деталі. Насправді, робота в митних органах мені дуже подобалася. Але наступив певний час, і кожна людина щось хоче змінити. Хотілося більше віддавати себе родині. Я прийняла рішення взагалі звільнитися і отримати якусь роботу, яка б давала більше часу. Вільно. Для себе, для родини, для взагалі для життя. Тому що робота в митних органах виснажлива. Юридична робота для мене була якби основним, головним. Так, звичайно, тут все по-іншому. Це трошки інший аспект. Інше направлення, але робота така сама, вона пов'язана з відповідальністю, вона пов'язана з забезпеченням дотримання законності у всіх своїх діях, для того, щоб упередити спір між людьми, для того, щоб зареєструвати їх право власності, уладнати їх справи по спадщині. Вона різнопланова, вона велика, але вона інша. Ми не можемо вибирати, з цим я буду працювати, а з цим не буду. Нотаріус не може сказати, я не хочу. Фактично, я малюю з дитинства. Знаєте, мій покійний батько навчив мене цьому. Він непогано сам малював, але не мав на це спеціальної освіти. В шкільному віці це закінчувалося класними стільними газетами, якимись дитячими малюнками. Фактично, перший поштовх був від моєї доньки. Вона сказала, мама, ти все життя мріяла, я тобі купила абонемент на майстер-клас. Ходи і попробуй. Ну, хто ж знав, що це так затягне? І перейшла до того, що придбала собі для дому мольберт, якісь фарби, далі всі пензлики, які необхідні. Ця робота, вона требує дуже велику підготовку. І взагалі великий час для того, щоб хоч щось тебе на полотні з'явилося. Півгодини тут не досить. Тобі треба, поки ти подумаєш, а що ти хотів, муки творчості. Потім треба підібрати фарби. Часом картина, починаєш якийсь пейзаж і розумієш, що ні, не так, не те. Або її відставляєш, або тут же все стираєш ганчіркою. Але насправді дуже хочеться малювати. Часом бувають такі закиди клієнтів або друзів, говорять, можливо, ти не в ту сторону пішла і не тим займалася по житті. Тому малюю, як зазвичай вночі, тому що в день немає часу. Був період, коли я подумала, ну от візьму на роботу пензлики, візьму акварельні фарби, бо з ними простіше. І, можливо, буде такий час, коли немає відвідувачів, година, пів. І тоді я візьму, покладу аркушик паперу і щось не виходить. Робота – це робота, а хобі – це хобі.
не можу говорити це таке високе слово, писала, малювала по-простому. Я вам можу показати саму першу свою картину. Вона на сьогодні виглядає дуже смішно. Ну, от перша проба мазка. Перший раз в руки дали такий інструмент, я на той час навіть не знала, як він називається. Це був мастихін. Вдало, не вдало, тоді мені це дуже захопило, дуже подобалося. Баловством це не назвеш, але і назвати себе художником – це дуже високе. У мене вже досить їх накопилося, от якби прикрашу свій офіс. Є дома в будинку, є в дитини, є в чоловіка в офісі, роздарюю своїм друзям на подарунки. Часом комусь дуже сподобається, не можу устояти, щоб не віддати. Ну, свої роботи я ще не продавала.